А ще журналісти повинні бути обізнаними у різних галузях, і частенько їм доводиться щось перевіряти на собі. Татуювання давно перестали бути чимось незвичними. Все більше людей різного віку хочуть бачити на своєму тілі подібні малюнки. Хтось робить їх як оберіг, дехто заради веселощів, а для когось тату навіть стають ліками. Бити чи не бити, розповість вже досвідчена у цьому Маргарита Безбородова. У Запоріжжі запускають проект «Забудь про шрами минулого». Це унікальна послуга для людей, що зазнали насилля і хочуть позбутися рубців, що про це нагадують. Завдяки волонтеркам такі люди зможуть безкоштовно перекрити свої шрами татуюванням. Поки що така можливість була лише у мешканців столиці. Для жінок або людей, які зазнали насильство, або які внаслідок селф-харму отримали якісь пошкодження свого тіла, аби вони могли перекрити ці скажімо, там, шрами татуюванням. Тобто таким чином повернути собі там контроль над тілом. Для участі в проєкті необхідно заповнити ось таку форму і розповісти свою історію. У вільний час тату-майстриня та волонтерка Алла Пінчук допоможе вам обрати ескіз та здійснити задумане. Вона має художню освіту, працює в тату-салоні, і вже встигла взяти участь у декількох благодійних тату-марафонах. Ця акція є безстроковою та безкоштовною. Для тих, хто вагається, прикладом сміливості можуть бути Олександра та Кирило, які на двох мають 35 тату, 90% з яких на тілі хлопця. Навіть щоб підкреслити свій зв'язок, вони обрали не обручки, а парні татуювання. Вот на каком-то таком уровне мы связаны друг с другом. Ну, посмотришь так и думаешь, у меня есть девушка. Татуировка – это как цепочка, наверное, типа как украшение просто. Каждый делает все, что захочет. Серед найпопулярніших малюнків, що хочуть бачити на своєму тілі запоріжці, трендові квіти, піони, часто це написи, тварини або химерні візерунки. Тату-майстриня Альона Карпенко додає, батьки часто роблять тату з іменами своїх дітей. Також можна перекрити стару невдалу роботу новою. Можно просто обсудить, доработать эскиз, объяснить человеку, пообщаться с ним, что давайте, может, как-то подкорректируем, а может быть не это, а может добавим цвета. Ну, очень часто люди слушаются, и мы что-то добавляем, корректируем, заменяем. Клієнти найчастіше запитують у неї, як швидко це робиться, чи не змінить малюнок колір, ну і головне, чи буде боляче. Чи буде боляче, ми вирішили перевірити самостійно. Якщо ви, як і я, наважились все ж таки на тату, необхідно запам'ятати декілька простих правил. Обов'язково прослідкуйте, щоб майстер робив свою роботу стерильними інструментами. Не варто робити татуювання, якщо у вас підвищений артеріальний тиск або температура. Також до сеансу не можна вживати алкоголь. І найголовніше, пам'ятайте, що ця пригода точно залишиться з вами на все життя. Тому ставтеся до цього позитивно. Наш вердикт – боляче, але не дуже. Проте такий символічний телевізор, що вийшов у нас, робити недовго, максимум 2 години. Але якими б не були ваші плани на власне тіло, головне, щоб тату було безпечним і не вплинуло на ваше здоров'я негативно. А бити чи не бити – вирішувати лише вам.